На маршруті номер 29 Катіон-Озерна і в зворотньому напрямку замість маршруток відсьогодні курсують великогабаритні автобуси. На такі зміни житель обласного центру Андрій, каже, чекав з нетерпінням, бо громадським транспортом користується регулярно. Дуже добре, якби так всюди було. Просторно, не горбуся там, не стисло. Завжди так було краще, комфортніше. Я в місті живу давно вже, тому я знаю, що коли великі автобуси – це краще, ніж маленькі бусики. Це моя така думка. Щодня цим маршрутом їздить жителька Хмельницького Анна Яцюк. Говорить, великогабаритним автобусом пересуватися більш комфортно. Я дуже задоволена тим, що на 29-му маршруті з'явився такий великий міський автобус, тому що особливо в час пік, коли дуже багато людей, з дитиною незручно після садочка їхати, а так місця багато і взагалі дуже комфортно стало. На маршруті номер 29 обслуговуватимуть пасажирів 6 великогабаритних автобусів замість 12 мікроавтобусів, розповідає перевізниця Валентина Мороз. Згідно виконавчого комітету, рішення виконавчого комітету було запропоновано і вирішено, щоб маленькі автобуси спринтера замінити на великогабаритні. Ми цю, як би сказати, пропозицію, просьбу міської ради обдумали і все-таки вирішили замінити. Від 30 до 35-40 тисяч євро такий автобус коштує. Великі вкладення, зрозуміло, але розвиватися потрібно. Пасажирам місткість від 37 до 44 сидячих і 60, ну, в загальному 100 чоловік. За маршрутом номер 29 пасажири можуть з Озерної дістатися до Катіону через Дубово і назад до Озерної, де й буде кінцева зупинка. На таке кільце потрібно витратити 1 годину 15 хвилин, каже Валентина Мороз. Сьогодні на кожному автобусі в нас представник їздить. Ми записуємо час на кожній, ну, проміжковий час між зупинками і відслідковуємо, чи автобус встигає. Ну, сьогодні ще третій день свят, і не таких заторів багато немає в городі, в місті, але все одно треба деякі моменти відпрацьовувати. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у будні автобуси їздитимуть з інтервалом у 15 хвилин. Тут треба розуміти, що після цього введення, звичайно, часові рамки або інтервали руху цих маршруток, точніше вже автобусів, будуть значно більшими. Графіки так само розроблені, їх можна подивитися на розклад in.ua, там, де є хмельницькі всі графіки, тобто це треба врахувати при користуванні 29-м маршрутом. Чиновник зазначає, в обласному центрі малі маршрутки планують поступово замінити великогабаритними автобусами, але не у всіх мікрорайонах. Тому ми не розглядаємо введення більше малого габаритного транспорту в місті. Всі ті нововведення, які будуть, вони будуть стосувати лише введення великогабаритного транспортного засобу в місті. Ті маршрутки, які будуть зняті з 29-го маршруту, вони підсилять інші зараз діючі маршрути. Звичайно, це тривалий процес і також можна сказати про те, що маршрутки все рівно в місті лишаться, тому що є деякі мікрорайони, які все ж таки не зможуть прийняти великий габарит. Для прикладу, Дальні Гречани або Книжківці, там важко буде курсувати великому габариту. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.